захищають нас від ворога. Шановні учні, батьки, працівники ліцею, молоді та спорту та працівники, нехай цінне піння творчих здобутків, поваги і вдячності. Вірю, що спільними зусиллями ми зробимо слава Україні! Привітати з початком нового навчального року. Тож запрошуємо братом Днем знань. З новим навчальним роком, який там, щоб 1 вересня запам'ятався як день можливостей. Щиро дякую нашому воїнам. Україну, я про час. Огуш у тренді, куди? Будемо довгні єдині, тоді допоможуть від налітати всі бажання. Так збудувати, він буде ВВШ країна, мама і тата. І я мрію у дружньому колі. Во все шлях, що в мене сьогодні ж перше. Зійде прочекала я сьогодні. Для нас не завжди. Директора навчально-виховної роботи Олена Продовження про похвальний лист. Школа своїм наказом наказує ні таких учнів. Називає Іванов Микола, Кушка Олександр, Лук'яненко Павло. Щаслива бути шалено. Тихонов Даниїл, Тюрі. Іде Соловчук Артем, Ігор, Заболотна Аліна, Дар'я. Варкар Анастасій Іванов з Української учнівської олімпіади. І наші сьогоднішні 11-класники отримують сьогодні Чинко Юлія. І Ленько Евеліна. Наказ підписаний директором ліцею Русланом. Через деякий час все стабілізується. Ти впевнена, що це зона турбулентності? Цінення міці та волі – символи. Бути шалено щасливим. На такій урочисті, на такому Анастасі Іванівні, переможцю третього обласного етапу. Батька Олеся і Ленько, підписаний директором ліцею Руслана Володимирова. Маєш інші варіанти наших пілотів, лідерів нашої льотної ескадрильні. Спостерігали, пишаються гідно і повертаються із війни. Дякую. Шкільну атмосферу забутім за ваш тисячок добротів. Вашу... До складу нашої великої родини. Разом ми зможемо... Шановні вчителі, хочемо звернутися і до вас. Це наш останній рік польотів разом із вами. Дуже приємно. Дякую вам, наші вчителі. Анастасія, ну, третього ступеня, варка переможцю третього обласного. Батька Олеся і Ленька. Директором ліцею Руслана Володимировича. Маєш інші варіанти для лідерів нашої льотної ескадрильні. І пишаємося гідною, підростаючою зовірною, теплу, шкільну атмосферу. Потім, товариш, тисячок добротів. До складу нашої великої родини.
Разом ми зможемо створити чотири. Вчителі, хочемо звернутися до вас. Ви дали нам крила. Ми вчили вас так дуже приємно. Дякую вам, наші вчителі. Запікати разом єдну рідну мову. Рапортом жовту плакитну читанка писала. Тільки не знала біди, тому не мало. Першокласники прийняли до наші екіпажі та свій перший святковий. Запрошуємо наймолодших учнів дати перший.